Ми обговорили питання реструктуризації боргів України перед зовнішніми кредиторами і вкотре наполягаємо на тому, що наша позиція є незмінною. Борги перед приватними кредиторами повинні бути реструктуризовані. Ми висловили свої умови і свої пропозиції до приватних інвесторів і очікуємо, що ці приватні інвестори стануть на позицію допомоги Україні в боротьбі проти російської агресії і допомоги українському народу. Адже ті значні обсяги коштів, які надійшли від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, це є вкладення держав в допомогу Україні проти боротьбі проти Росії, проти російської агресії, а кошти приватних інвесторів також повинні бути реструктуризовані, і це буде їхній вклад в те, щоб допомогти українському народу вийти з цієї доволі складної ситуації. Позиція всіх сторін Міжнародного валютного фонду, позиція міністра фінансів Сполучених Штатів Америки і уряду Сполучених Штатів, що кожен повинен зробити свій вклад. Ми відносимось до всіх кредиторів однаково. І ті пропозиції, які зробив український уряд, є прийнятними з точки зору сьогоднішніх ринкових умов по відношенню до українських облігацій, як вони котуються на ринку. Тобто просто треба включити інтернет і подивитися, по чому сьогодні котуються українські облігації. Ми запропонували умови, які відповідають ринковому рівню і тому, що Україна знаходиться в тій ситуації, яку неможливо порівняти з жодною іншою державою. Україна знаходиться в стані війни з ядерною державою, яким є Росія. Тому іншого шляху, ніж прийняти умови, реструктуризувати борги і дати можливість Україні вийти з цієї складної економічної ситуації, не існує.